Всім привіт! Ви на каналі Марія Лавтостіч і нарешті довгоочікуване відео. Я справді скучила за відео, за зйомками, за розповідями своїми і за нашим спілкуванням в коментарях. Є що показати, звичайно, не так багато, але все ж таки є. Ось мої процеси, які зараз в роботі. Ви бачите їх перед собою. Це і Джаснен, і Ланарте, і Веронік НЖЖ, Еженер, я не пам'ятаю, як правильно. Завжди буду плутатись, навіть хтось мені казав, як правильно, і в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Дівчата, вибачайте. Так от, ще дуже ранньою весною мені хотілося, ось саме коли яблуні цвіли і абрикоси, так було гарно, так було красиво, і чомусь в мене рука потяглася до оцього дизайну від Джаснен. Напевно, ви його всі бачили, знаєте. Great Expectation. Тут такий прикольний ембелішмент. Зараз відкрию. Вибачте, шуршання буде. Ось такий тут ембелішмент. Гніздечко. Бісер. Цей дизайн, він мені настільки весняний, коли все розпочинається. Початок, так? Зародження життя, Great Expectation перекладається як очікування, якось в очікуванні дивовижного. Ось, бачите, і тут також квіточки, мабуть, саме з цим прев'ю, і тому в мене виникла саме така асоціація, що ось це, ну, напевно, саме такий весняний квітковий дизайн, тому потяглася рука. Ось, що в мене є на даний момент, чесно вам скажу, я вишивала цей дизайн на дачі, взявши з собою. Він майже готовий, залишилось тут досить небагато, треба просто зробити вже ривочок, відкласти великі свої процеси, і я думаю, що день за день, можливо, я його фінішую. Відшиваю його я на оригінальній основі, яка вказана в ключі. Ось, покажу вам Light Mocha Casual, 28-й каунт. Вирішила я нічого не вигадувати, взяти основу по ключу. У мене був оцей відрізок, він лежав, вже чекав. І подобається мені цей блакитний колір, як він на такій коричневій основі. Дуже привабливо якось контрастно виглядає. І знаєте, цей дизайн, ось саме для себе, я чомусь назвала так – міні-інспірейшн. Тобто підготовка до дизайну інспірейшн. Бо дизайн інспірейшн, він, якщо ви пам'ятаєте, також дуже багато таких одиночок, багато закріпок, а саме ось в цьому джасненовському тут іще не просто хрестики, тут смірна стічес. Я не знаю, можливо, для об'єму, ми знаємо, що Джаснен любить не хрестик, а саме робити смірну. Різниця, звичайно, невелика, але ну, об'єм і більше роботи. Ось, ну нічого, такий репетиція перед інспірейшн. Інспірейшн я також планую відшивати, також дуже хочу. І основа в мене вже лежить, чекає, схемка, тільки залишилось якось зібратися з подумками, силами, і, можливо, восени розпочну. Класний такий маленький дизайн на дачі відшивала, шиється швиденько, якщо б ще був час,
Ну, думаю, що скоро ви побачите цей фініш. Обожнюю ці бірюзові відтінки ниточок, обожнюю цей колір. Думала, можливо, зробити таку бірюзову рамку, але потім чогось відкинула цю ідею. І так багато буде, вони так ідуть акцентними такими кольори ці, так, і напевно, що буде рама якийсь беж, і хочу дуже щось простеньке. Звичайно, коли відшию його, одразу ж побіжу до багетки, одразу ж хочу оформити цей дизайн. Він мені дуже подобається. Фото те, яке я планувала серед квітів, на жаль, не буде серед білого цвіту, на жаль. Можливо, в наступному році вже з оформленою роботою, можливо, зроблю. Але, ну, вже все, проїхали, вже все відцвіло. Давненько не було відео. Так, наступний покажу ось такий процес у мене, французький. Ви знаєте, вже і півонії відцвітають. Маша, як завжди. Ось, бачите? Це півонія в такій чашечці, дуже гарненький дизайн, постійно хотіла його відшити, він в мене завжди був у планах, багато дівчат його відшивають, люблю. Взяла для нього 101 Белфаст, шматочок у мене був, лежав, і потихеньку також, коли приїжджаю до матусі, в будинок, ось потихеньку його просуваю. Вже і квіточка з'явилась, я думаю, теж незабаром фінішую його і оформлю. Подобається дуже. Я півонії обожнюю. Ця квітка в мене була у весільному букеті. І взагалі оформлення весілля в нас було таке. Багато півоній було. Ось, то я не могла пройти повз цей дизайн. Подобається дуже. Краса. Так, далі. Я буду потихеньку відкладати, показувати наступні. Наступний мій процес від Ланарте. Ось такий. Не дуже часто я зустрічаю саме цей дизайн. Пару разів бачила в Інстаграм. Дівчата відшивали. Відшиваю з, я не знаю, як схемка. Напевно, перенабір це чийсь. Бо оригінальної схеми я навіть не знаю, такий набір, чи існує в Ланарте. Пошуками займатися його то дуже довго було. І я звернулася до дівчат, які продають, навіть Маринка. Вінтаж Андреєр Ланарте, то ну, цього набору вона навіть і не зустрічала. Можливо, він був десь надрукований в бурді, як і той, що фінішувала з нарцисами. Зараз теж вам його покажу. Розкажу про свої почуття. Так, дуже легко він йде, як і всі Ланарте. Для дизайнів від Ланарте, які в мене ну, не куплені як набори, я використовую дуже багато питань стосовно основи. Я використовую 101 Белфаст. Мені подобається, як виходить, відшиваю в дві ниточки, ну, основний малюнок відшиваю в дві ниточки, а бек вже там в одну, ну, якийсь бек, ось цей найтемніший, відшиваю в дві, а який вже має бути світліший, в одну ниточку. І мені подобається ефект, малюнок такий і насичений кольором, і наче і така легкість, прозорість завдяки цій основі дуже обожнюю. Метрами буду закуповувати цей Белфаст. Це
у мене must have завжди має лежати ця саме основа в запасах, бо от буває в мене таке, що натхнення приходить, я хапаю відріз, собі відрізаю, одразу зап'ялюю і одразу розпочинаю процес. От таке буває, особливо з ланарти, то саме цей колір має в мене лежати завжди. Ось, роки два назад, напевно, купила собі метр, так потрошечку відрізала, і ось на цій роботі він в мене вже і закінчився, треба зараз дозамовити. Також буду, напевно, метр купувати, хай лежить, все піде в діло. Бачите, якраз зараз сезон першої сонички, полунички, ось гіацинт, не пам'ятаю, як ця квітка називається, напишіть, будь ласка. Такі зелені капусточки, класний дизайн. І чого я його взяла одразу, бо хочу, щоб він був в парі. Хочу одразу оформити його з нарцисами від Ланарте. І мені є що розказати саме про нарциси, які я ось відшила. Вже можу вам зараз показати свій відшив. Ось так він виглядає. Покажу вам ближче. Нарциси, мускарики, віоли, братки, спаржа. Якраз я закінчила цю роботу в той день, коли, як так сталося, не знаю, купила спаржу, я, чесно, не планувала це все, і обожнюю спаржу, готую, люблю. Ось, і якось так співпало, якщо що, намонтую відео для краси. Ось, такі два дизайни, компаньйони. Зараз так зроблю, щоб вони були якось поруч. Кавусю приберу. Ось так вам покажу. Я хочу, щоб вони були поруч. Їх одягнути в однакові рами. Хочу повісити їх разом десь в моєму рукодільному куточку, разом з семплером від Ланарте. Оцім весняним, ви пам'ятаєте, так? Я, чесно кажучи, вже навіть роздумувала про раму і підібрала таку, як хотіла б, в Моні. До речі, я включу, напевно, у відео похід мій до цього рукодільного магазину, бо він десь 15 хвилин від мого дому, такий в мене скарб знайшла, що можна вискочити, швиденько купити голочки, швиденько підкупити ниточки. То з вами також зроблю невеличкий огляд магазину, що вони продають. Там є ще й багетна майстерня, і я б дуже хотіла саме у них знайшла цей багет, такий самий, як в Ланарте в весняному семплері, точнісінько такий за кольором, але трошечки він тоніший. І я думаю, що буде класно, як одна серія, все буде так виглядати, наче вишивалося в одну і ту саму пору, і хотілося, щоб воно так не було різним, і хотілося, щоб воно доповнювало один одного ці сюжети. Ось, бо бачите, горщики, весна, ну, самі весняні квіти, продукти, бачите, спаржа, тут ця капуста, ця полуниця. Подобається мені дуже ці дизайни. І, дівчата, я бачила багато з вас, хто відшиває цей дизайн в Instagram. Ви мене питали в особистих повідомленнях. Я обіцяла, що розкажу, як я відшивала. Ось, це також був перенабір. Але цей дизайн можна знайти в
в журналі «Бурда». І мені пощастило, мені Свєта, дякую, Свєта, тобі, що ти скинула мені, ну, подруга скинула «Бурда» схему оригінальну, яка була надрукована в журналі. І я все перевіряла, все звіряла. Дівчата, не беріть цей перенабір. Моя вам порада, не беріть. Можливо, тільки для того, щоб там назви ниточок, ну, які саме кольори використовуються, можливо, тільки для цього. Але сам перенабір не беріть. Дуже багато пропусків. От я просто покажу маленьку частинку схеми. Ось, бачите, ось пропуск. Тут також зник кольор. Нема кольору, нема ниточки. Там не здогадаєшся ніяк, бо там фон, він різний. Тут, ось тут. Ще в деяких місцях, де ось квіти. Ось тут, дивіться, бачите, пропуски є вони. Я всю схему я звіряла. Всю схему я продивлялась. Ну, тобто робота була зроблена мною подвійна. Подвійна робота. Часу витратила на це багато. Як мені він подобається. Настільки він легенький. Обожнюю весняні ці сюжети. Тобто моя вам порада. Беріть одразу. Шукайте «Бурда» онлайн, чи хтось вам може його передати, чи ви знайдете саме цей номер. Чесно, я не знаю, який номер, бо ось подруга мені скинула. Я їй дуже за це вдячна, бо, звісно, перероблювати і шити по пару хрестиків потім, ну, не дуже це приємне заняття, ви розумієте мене. Також зі мною сталося із цим дизайном. Я не знаю, щось така історія, яка на мене взагалі не схожа. Я неправильно розрахувала розмір роботи і залишила дуже багато з країв, дуже мало ткані, основи. Мені довелося все це перероблювати, там розпорювати і відрізати новий зовсім, і розпочинати роботу заново. Це теж відняло багато часу. Я не знаю, що це зі мною таке було. Я завжди, як в приказці, 7 разів відмірю, 1 раз відріж. Але і тут я так само, я наче щось там заміряла, наче перевіряла, і що зі мною сталося, якесь затемнення, магнітна буря, чи що, я не знаю. Просто як підмінили, і довелося от мені робити таку подвійну роботу, дівчата. Ось, такі у мене відчуття. Я дуже щаслива, що саме цю роботу закінчила. Можливо, ось треба вже цю. Тут небагато залишилось, треба фінішувати, ось відшити тут цю полуничку, чашечку, і щось тут іще має бути. Ну і, звісно, воно як семплер, так, іде всі ці надписи. Відшити автограф. Схожі мені ці дизайни на Маржелін Бастін, так? Щось вони дійсно мають таке спільне, але це наче не вона. Наче це інший якийсь автор, не знаю, вибачаюсь, не знаю, хто створив ці роботи. І ці набори, дійсно, це такі рідкісні гості навіть на якихось площадках, як eBay. Тобто, ну, чекати, шукати, ну, можна і не дочекатись, і не дочекатись. Чесно, у мене був такий потяг, щоб одразу
відшити їх в цьому році і все, і якось забути. І я в цьому році цією весною якось дістаю дуже багато схемок, які в мене були там десь сховані і які я колись хотіла відшити. От в цьому році саме вирішила все подіставати, так само і цю, і зробити, відшити і забути. Так, дівчата, приготувала собі кавусю, також покажу, придбала ось таку гарнесеньку філіжаночку, подивіться. Вип'ю кави разом із вами, ось такі дві тарілочки. Ідуть пиріжкова, це саме тарілочка від чашки. Кому треба, покажу, що це Royal Albert серія Petit Point. Серія Petit Point, так, ось. Кому треба, заскріншотьте, можете на eBay пошукати або у продавців. Саме ця серія, що хочу сказати, вона рідко буває, коли вона йде без якихось дефектів. Ось, саме дивіться, щоб був малюнок ніде не стертий, але цей кірік тут не написано. Не написано. Ну, я думаю, що їй десь років 70, а може і більше. То ви розумієте, так? Вже важко знайти саме такий посуд, щоб був в оригінальному стані. Це тільки якесь зберігання в серванті, яким ніколи не користувалася, таке дуже важко знайти. От мені вдалося, дівчата, тут небагато дефектів на малюнку. Так, не зараз вже доп'ю, покажу вам, щоб не над роботами було, вибачте. Але я дуже мріяла і хотіла саме цю серію, і хотіла саме цю чашечку мати в своїй колекції. Звичайно, я не збираю таку велику колекцію, як у Ліани Луцькової. Там взагалі там дуже багато в неї чашечок. І коли я до неї завітала в гості, коли приходила, ну, так цікаво їх розглядати. І просто, ну, це така колекція, аж подих перехоплює. І ми коли до Ліани в гості приходили, вона запропонувала нам з Людою обрати саме ту філіжаночку, з якої ми б хотіли пити. Це було прикольно, чесно, прикольно роздивлятися посуд. Це все наші жіночі такі теми, жіночі штуки, які нас наповнюють. Так, вишивка, посуд гарний, якісь аксесуари. Ну, дівчата, ви розумієте, так? Що це все наше, але я не планую збирати дуже велику колекцію там чашок. Мені вдосталь лише деяких там екземплярів, які дійсно я б хотіла мати у себе. Бо і місця, чесно кажучи, у мене наразі немає, де це все зберігати. А ось колекцію Petit Point, ну, так як я вишиваю, мені дуже хотілося мати. Просто атмосферна така чашечка, робиш собі кавусю, йдеш вишивати, відпочиваєш.
Оце пластик, оце дерево. Да, дерево гарніше, 100%. Я виберу дерево. 100%. Воно інше, але ну дуже схоже. Ну дуже. Схоже, звісно, але да. Ну не схоже. Ну не схоже. Ну, бачиш, дерево мені, воно одразу дерево є, як це, об'єм. Об'єм, це воно ріжеться. Да. Воно це мені це подобається, тонується. Під якусь джаснен, це да. Треба буде... Фігури. Треба сфотографувати, прийти схеми всі подивитися. Коротше, скоро ви побачите точно в цій. Подивись. Чи ти просто не хочеш її показувати, щоб ніхто більше не оформив? А от бачила? Ладно, шучу. Класно, дуже оце прикольно. Треба щось новорічне. Це ж під яким цілується. Астраліст. Да, да. Оце ж його... Чи гостролист. Гостролист. Як він, да. Є така ж сама. Ми оформили нещодавно. Я, оця мене, красива дуже. Не мені було. Подобається, що такий ми не золотий. Ми Санта-Клауса з цим, з глобусом оформили. Дуже класний. Дівчина да. Там просто в захваті. Вони, це парні, вони дуже гарні. Це стара ще з поставки. Це дерево нормальне, бо зараз дерево теж різне. Ти бачиш? Бачу. Не наклейка. Не наклейка на дерево. Бо зараз... Це дуже гарний. Гарний, дуже гарний. Гарний. Хочу показати наборчики, які ось підкупилися в мене за 2 місяці. Деякі я просто вам не встигла показати, вони вже були давно зроблені. От як саме цей набір від Дім. Дуже хотіла його мати, бо гортензія. Я дуже люблю цю квітку. Цей набір всі цінують саме в оригіналі через принтовану основу, бачите, так? Але мені подобається варіант, як Ілона Ілка замінила цю основу. Вона, здається, робила збір. Деякі ниточки були в неї оригінальні, їй там подружки допомогли. Деякі, можливо, вона підбирала, я не пам'ятаю, дівчата. Завітайте до Ілони з цим набором. Дуже гарний в неї відшив. І мені подобається, який колір основи вона обрала. Вона вишивала на льоні. Я думаю, що так само заміню цю основу. Ну, а можливо, оригінальну ну, продам із залишками. Я не люблю Аїду. Не люблю. І я зрозуміла одне, що мене стопорить основа. От коли мені не подобається основа, на якій я відшиваю, то мені і до дизайну підходити не хочеться, і він не просувається. А на льоні так хоп-хоп, швиденько, закріпка йде швидко, і тканинка м'яка. Я дуже люблю це відчуття і ціную його, коли голочка як по маслу входить в основу. Ось це відчуття мені, от сам процес, це для мене кайф. Тому... Я впевнена, відсотків на 99, що основу буду заміняти в цьому наборі. Також, дівчата, скажу одразу, що всі ці набори, які були придбані, так якось склалось, що вони всі так чи інакше пов'язані із садовою тематикою.
Мені подобається ця тема. Мені до душі вона. Ось, це мій перший набір від Джон Клейтон. В мене немає наборів від цього виробника, від цього художника, на основі його робіт. Ось ці роботи, ці кола. І серед усіх оцей мій най-най-най улюбленіший. Подобається більше, більше за всі. Можливо, я іще до якихось придивлюсь пізніше, але я не планую збирати і якусь там колекцію збирати саме з цими колами. Знаю, дівчата відшивають там один в рік, один-два в рік і збирають цілу колекцію цих кругів кол від Джона Клейтона, але ні, я не хочу. Ось саме тільки цей. І мені подобається ще серія з ведмежатком новорічна. Новорічний набір, там де ялиночка і ведмежатко. Знаю, що є також набори ці, просто можна придбати схемку. Продається просто схемка без ниточок, без основи, але вже вирішила купити наборчиком, щоб отак взяти одразу і почати. Бо тут мені що подобається, що тут не Аїда, а тут Лінда. Основа рівномірна. Лінда 27-го каунту. Такий англійський причудовий дизайн. І одразу мріється. Мріється про свій будиночок такий невеличкий, гарнесенький, де буде сад. Також жіноче щастя. Такий набір. Дві дівчинки, дві сестри чи дві подруги. Особисто мене зачарував оцей паркан із гортензією. Дівчата, я не втрималась, не змогла пройти повз. І оці дівчата, ці суконьки, ну просто неймовірні. Лійка, котик. У мене якраз батьків котик живе. Ось. І подобається мені дуже оформлення в цьому наборі. Паспарту класне. Ось прям зробила б десь так само, наближено. Я бачу, що зашивки тут немає. Тут неповна зашивка. В наборі йде канва Аїда. А це означає, що я точно буду заміняти основу. Точно. Це вже вирішено. Гарний сюжет. Хоч рука рветься розпочати в цьому році ось цей сюжет, але я не знаю, як складеться. Подивимось. Бажань багато, планів багато. Треба якісь фініші робити. Так, далі. Продовжуючи тему моєї садівниці, Маринка Vintage & Rare Lenarte виставила ось такий набір. Дівчата, я не бачила цього набору до того, як вона його показала. Це часткова вишивка лентами, і також тут і ниточки є. Але ось така принтована основа, дуже прикольна, мені сподобалось. Я думаю, що в закінченому вигляді це буде дуже прикольно виглядати і буде як доповнення до Enchanted Garden. Матуся з дівчинкою, ці шляпи, капелюшки, ці їх капелюшки. Арочка, бачите, на арці відшивається ось. І, в принципі, принт зроблений гарно. Не буду розкривати його, ну, не буду все показувати. Покажу вже, як приступлю до відшиву. Але для мене це така якась новиночка, відкриття
від Dimensions. Я не бачила цього набору раніше. І здається класним продовженням ось цієї садової теми з садівницею. Так, покажу вам набір, який я давно купила, вам не показувала. Чогось він лежав. Це я придбала цей набір у Таїсії Cross Stitch. Таєчка, привіт тобі. Також знову буду заміняти. Класний сюжет, пташечки. Чесно, я скажу так, мене якось, ось саме ці колібрі, вони мені якось, не знаю, не дуже. Можливо, тому що в наших краях не часто саме ці пташки, так, кардинал, зустрічаються. Але потім я якось розслабилась, думаю, ну, побачила у когось відшитим цей набір і до себе питаю, чого в мене ще його нема. Так, і вирішила в Таї придбати. Ну, чудова ціна була. Гарний набір, прикольний. Ці всі горщики, нарцизи, братки, віоли. Клас. Як це, господи? Забула назву квітки. Тюльпанчики, також весняний якийсь сюжет, якоюсь весною розпочну його. І покажу вам іще один набір, такий для мене теж це було відкриття від Буцила. Я не часто його бачила, не бачила відшивів цього набору, і навіть коли полізла в інтернет шукати якісь відшиви, не знайшла, нічого не знайшла, ніде. Не знаю, чому так, бо дизайн прикольний, класний. Називається він Garden Party. Ось основа. Розбирати ці ниточки. Я ще не розбирала набори від Буцила, хоча в мене є наборчики від Буцила. Ще не відшивала, треба. Також, бачите, гортензія, мені здається, що це. Подобається, і кольори в ньому такі класні, стримані, так? Мені здається, ну, можливо, трошечки буде складно його відшивати через ці кольори, але, ну, все подолаємо, всіх переможемо. Якщо з таким підходом підходити до відшиву, то я думаю, що рано чи пізно я його відшию. Класний такий. Ах. Ну, з цього всього ви можете зробити такий висновок, що хтось мріє про свій сад. Так, мені б хотілося, щоб всі ці дизайни були відшиті, і десь в моєму будинку вони прикрашали стіни. Так, покажу вам іще ось такий невеличкий набірчик, яким поповнилася моя нірка. Це мені Лєна подарувала його на Новий рік. Я його відклала і здається, що вам не встигла його показати. Ось просто так показую, який набір в мене ще є. З'явився завдяки Лєні. Лєночка, дякую тобі. Двоє діточок. Буду думати, відчуваючи, що це мої дітки. Така старовинна листівка. Ну, ви всі чудово знаєте цей дизайн. Я на нього задивлялася багато разів, поривалася, але ніколи, ну, щось не купляла його. І ось на цей Новий рік Лєна подарувала мені його. Дякую. Також пішла я за ниточками в Моню. І не змогла вийти звідти без покупок. Там дуже гарно у дівчат було, багатий вибір льону пермін. І ось прикупила такі кольори дівчата. В кого немає карти, я думаю, що це інколи корисно подивитися. Ось так. І ось назва Beautiful Beige. 321 номер. І Peaceful Purple. 322. Цей, думаю, піде на якийсь джасмен, а ось цей планувала його під Вікторію.
семплер, але там візьму не пермін, а Белфаст 52-й колір. Щось я поприкладала ниточки там до овечок. Незабаром вам покажу, буде наступний у відшиві від Вікторії. Цей дизайн, і думала взяти, можливо, на ньому відшити, але ні. Вирішила все ж таки на Белфасті шити. Так, і покажу з рук. З рук придбала ось такий журнал. Не знаю, як. Календар. Мені подобаються тут дизайни. Прикольні. Швиденько покажу вам. Ось такі. Класні дизайни для того, щоб робити прикладну вишивку. Ось цей мені подобається. Яєчка. Курочка. Я бачу ці дизайни реально на рушниках кухонних. Мені здається, і розмір ідеально. Або на подушку якусь, або ну, рушники можна зробити прихваточку. Так? Класно буде. Але, чесно, я не знаю, як її, потім нею користуватись, бо шкода мені вишивку. Так, можливо, через брак часу я зараз так відношусь, таке відношення, шкодую, знаєте, не уявляю, як зовсім так використовувати ці речі. Я б навіть, якщо б вишивала рушник, то тільки потім вся сім'я знала, що там тільки чисті руки ми витираємо, але нічого такого там, щоб якісь жирні плями залишити, то буде дуже жалко, шкода і роботи, і часу. Ну, це, напевно, через брак часу. Коли час є, то можна шити, вишивати, хоч 100 цих рушників. Стіни в нас не резинові, це на випадок, коли стіни закінчаться. Я не знаю, коли я буду це шити, але мені хотілося мати саме цей номер. Ось і вдалося, дівчина якась продавала його недорого. Дуже за привабливою ціною я з рук в неї придбала в нас там в групі, в Телеграм чи Вайбер, я не пам'ятаю. Ось, в принципі, і все, чим я хотіла поділитися, все, що хотіла вам показати. Давно, давненько ми вже з вами не чулися, не бачилися. Рада нашій зустрічі. Нарешті записала це відео. Дякую вам за ваші перегляди. Дякую, дівчата, за ваш час, приділений моєму каналу. Дякую, що провели його разом зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. Хтось щось новеньке відкрив. Ставте ваші лайки. Не забудьте вподобайку поставити. І до нових зустрічей. Я сподіваюся, що я така пропажа не на 2 місяці знов зникаю, а буду, можливо, через 2 недільки ви побачите мій фініш. Будемо до того рухатися, є над чим працювати, важко з дітьми, але ну, як є. Я сприймаю всю цю ситуацію, як є. Що я можу змінити? Нічого поки що. Тому ось так. Сподіваюсь, що порадувала вас і себе цим відео. І до нових зустрічей!